Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. У Миколаєві поліцейські знайшли жінку, яку підозрюють у вбивстві свого новонародженого сина. Тіло немовляти викинула у контейнер для сміття. Інцидент стався вчора, 7 лютого, біля житлового будинку на вулиці Крилова. Тіло немовляти без ознак життя виявила місцева жителька, яка близько 12-ї години дня виносила сміття. Саме в одному із контейнерів поблизу свого будинку і побачила новонароджену дитину. Почала бросати мусор, спотрібила те саме дитю. Жінка якраз підійшла. Я говорю, дитю, я говорю, маленьке дитю. Я говорю, валяється мусорник, це ж треба тобі. І все. Вона говорить, ну я зараз визову міліцію. На місце події прибули співробітники слідчо-оперативної групи заводського відділу поліції, кінологи та патрульні поліцейські. Попередньо судовий медичний експерт, оглянувши тіло дитини, виявив ознаки насильницької смерті. Того ж дня правоохоронці знайшли матір малюка. За результатами проведених оперативно-розшукових заходів було встановлено 30-річну жінку, яка вбила свою новонароджену дитину. За зазначеним фактом внесені відомості до ЄРДР за ознаками статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство малолітньої дитини». Тривають досудове розслідування, за результатами якого буде встановлено стан, в якому вчинила цей злочин жінка. Зазначена особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Як стало відомо, 30-річна жінка, яка скоїла злочин, вагітність приховувала, а народила в ніч 6 на 7 лютого просто на балконі своєї квартири, поки двоє інших її неповнолітніх дітей спали. Чому жінка позбавила життя немовля, з'ясовують слідчі. Наразі з двома старшими дітьми, горе-матері 4 і 6 років, опікується бабуся. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Стрільба без віддачі, симулятори капітанських рубок, бойових кораблів та обмін військовим досвідом на міжнародному рівні. Медіадень відбувся у 198-му навчальному центрі ВМС Збройних сил України. Керівництво навчального центру продемонструвало учасникам заходу свої інноваційні технології різної фахової підготовки військовослужбовців, серед яких лазерний тир. Тепер первинний етап стрільб новачки проходять не на полігоні із справжньою зброєю, а на території військової частини. Це мультимедійний стрілецький тренажер «Інтерактивний тир». Він призначений для прийомів та правил безпеки з автомату Калашникова, РПГ-22, РПГ-7, пістолета Макарова та підствольного гранатомету. Цей тренажер можна призначати як для курсантів, обучати курсантів, так як військовослужбовців за фаховою підготовкою, так служби за контракту. Це буде дуже корисно. От такі стрільби, вони вчать нас, як правильно стріляти, як прицілюватись і іншим елементам поводження зі зброєю. Про штурманські тренажери та співпрацю українських військово-морських сил із канадськими колегами розкажемо докладніше вже о 19:00. Відсьогодні в Миколаєві починається голосування за проекти, що будуть реалізовуватися в рамках програми «Громадський бюджет на 2017-2020 роки». Миколаївці самі зможуть обрати, на що спрямувати 10 мільйонів гривень з міського бюджету, аби місто стало більш затишним та привабливим. Серед майже 80 проєктів, запропонованих на конкурс, розробка співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького, облаштування розумної зупинки та скверу на вулиці Потьомкінській. Тут і зараз є невеличкий сквер під назвою «Літератор», де ростуть дерева на честь миколаївських письменників. В рамках проєкту бібліотекарі пропонують висадити нові рослини, а поруч обладнати сучасну трамвайну зупинку. В літнє час року ми плануємо тут проводити, в принципі, ми і зараз проводимо, літній читальний зал працює тут. Ну и вот какие-то мероприятия культурные, досуговые, литературные мероприятия. Умная остановка предполагает свободный доступ к Wi-Fi. Возможно, это будет установлена солнечная панель. Также, возможно, будет заряжать мобильные телефоны. И, соответственно, табло будет. За словами авторів проєкту Світлани Зайко та Любові Варюхіної, подібного поєднання бібліотеки, зеленої зони та зупинки громадського транспорту немає ані в Україні, ані у світі. Мы считаем, что это очень удачное сочетание, но и потом мы можем за собой, в конце концов, застолбить, вот что такой вот литературный сквер единственный в Украине.
Нововведення схвально сприймають місцеві мешканці. Очень даже хотим, щоб здесь була остановка. Очень. А літературний сквер, як вам нравится ідея літературного скверу? Супер нравится. Весной, летом и осенью выносят столик пластмассовый, стульчики. И для таких деток можно взять книжечку и почитать. Чтобы был Wi-Fi, подзарядочка, ну и скверик, конечно же, если возле библиотеки, было бы отлично. И так все это во всем городе потихонечку продвигать эту идею. Каждая остановка, Wi-Fi, каждая подзарядка. Поддерживаю это, да. В рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва», на яку виділяється 10 мільйонів гривень, представлено 76 проєктів – великих і малих. Кожен з них має на меті прикрасити наше місто, зробити його життя більш змістовним та духовним. Проєкти направлені в різних галузях – це в сфері благоустрою спортивних майданчиків, благоустрою велодоріжок, також проєкти є і фестивалі, там «Ріверфест», є проєкти з неформальної освіти. Для реалізації відбиратимуться проєкти, які наберуть найбільше голосів. Проголосувати передбачено в паперовому вигляді і в електронному вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету. На нашому сайті також є розділ «Електронне голосування», де написана є інструкція для голосування. Аби проголосувати на папері, треба завітати у Центр надання адміністративних послуг на вулиці Адміральській, 20. Відбір триватиме з 8 по 21 лютого. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна та Українська федерації шахів оголосили рейтинги станом на початок лютого. П'ятеро миколаївських шахістів увійшли до топ-100 України. До національного рейтингу потрапили Олександр Зубов, брати Бортники, Віталій Сивук та Еміль Мерзоєв. Як розповіли в обласній федерації шахів, вони фактично підтвердили свої позиції. Этот результат, конечно, ожидаемый, они там и были, собственно говоря. Ну, свои позиции укрепил Александр Бортник, значит, немножко потерял Александр Зубов, но они в топ-20. Виталий Сивук чуть-чуть опустил рейтинг, неудачные пару турниров там в Китае и Индии, но мы как бы понимаем, что он все равно свои позиции наберет. Брати Бортники в національному рейтингу утримуються 5 років поспіль. Олександр на сьогодні посідає 16-ту сходинку. Чимало розмов викликала його партія з чемпіоном світу Магнусом Карлсеном. Микола Бортник на 77-му місці національного рейтингу теж півдесятка років. Я зараз граю достатньо рідко в класичні шахмати, тому складно мені зараз сказати, наскільки складно. От, чаще граю в бліц або в швидкі. Вот. Но когда играю классически, то приходится идти где-то вверху, чтобы сохранить, потому что зачастую люди даже с меньшим рейтингом играют достаточно хорошо. Микола грає в шахи з 5 років, долучив до цього виду спорту батько. Через низку причин зараз надає перевагу швидким шахам. Ну і бліц – це завжди забавно. Дуже багато цікавих партій. Тобто, якщо в класику ми за один день граємо одну, то в бліц – цілий турнір. Сложнее классика, так как я реже играю. Блиц требует концентрации, быстро считать варианты, но классику высидеть 4 часа игры – это тоже непросто. Останнім часом Микола Бортник пробує себе в якості тренера. Але, каже, гра на першому місці. Мріє в майбутньому зіграти в одному турнірі зі своїми учнями, а поки вдосконалює майстерність у різних турнірах. Конкуренция среди украинцев внутри страны, внутри национального рейтинга тоже очень плотная, очень велика. Ну, будем говорить, что сегодня, кроме тех пятерых шахматистов, которые в национальном рейтинге попадают в лучшие 100, возможно, в ближайшем будущем может попасть еще Владимир Бордовский. За словами шахістів, рейтинг залежить від рівня гри, тож шанси потрапити туди є в кожного сильного гравця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, які встигаємо повідомити на даний час, а наша інформаційна служба продовжує свою роботу о 19:00. Чекайте більше інформації, лишайтеся з нами.